У селі Герасимівка Роменського району горіла ферма. Причиною пожежі стало замикання в електромережі. Півсотні домашніх тварин опинилися у пастці і могли згоріти заживо, але їх вчасно врятували. Вдалося тільки приборкати дану пожежу і запобігти поширенню вогню на значну площу, а й врятувати 51 свійську тварину, серед яких 18 корів, 30 свиней, 2 барана, а також один кінь.